Вітаю! Сьогодні в огляді незвичний такий інструмент під назвою ZombiNIC Razor. От, йде в такому нейлоновому чохлі, з таким от, як я розумію, це і є ZombiNIC. Я не знайшов інформації, хто такий саме ZombiNIC, окрім того, що це, так би мовити, бренд, під яким іде, випускається там серія ножових виробів, да? Там декілька ножів, в тому числі у компанії Rough Rider. Це не відноситься до компанії Rough Rider, але має цей логотип ZombiNIC. Є ще якась точілка там, бритва, ну, не дуже зрозуміло. В принципі, об'єднує все це ось цей логотип. І така тематика зомбі-апокаліпсу. Замовив я цей, я не знаю, як назвати цю штуку, виключно з цікавості, бо просто мені сподобався зовнішній вигляд, незвичний такий. Якийсь смішано все тут і ніж, і бритва, і керамбіт, да, бо так досить зручно тримати. І так, в принципі, зручно. І порізати. Ну, такий собі ножичок, да, яким можна щось там зробити. Чи просто так приємно його в руках потримати. От. Як функціонал цих дірок можу сказати, що, наприклад, там сир різати буде непогано, бо не буде приліпати через те, що повітря буде попадати і, ну, не так прилипає до клинка. От. Так, така собі штука, досить прикольна, от, і незвична. От. Ні в якому разі не холодна зброя, тому можна носити як ЄДЦ, от. Ну і дивувати оточуючих таким от незвичним девайсом. Чохол нейлон, застібка на липучці. Підкладочка, ну, як всередині, так і отут такий собі пластик. Такий тонкий, але він передає жорсткість конструкції. Да? Люверси, тобто можна якийсь там паракорд не влізти, ну, тонкий шнурок пропустити, там до чогось прив'язати, якщо є бажання. От. На цьому все. Дякую, до побачення.